Майже мільярдний борг заробітної плати. На Львівщині 53 підприємства заборгували своїм робітникам близько 90 мільйонів гривень зарплати. Про це повідомила начальниця головного управління Держпраці у Львівській області. Серед цих боржників економічно є активні, економічно неактивні підприємства та банкрути. Здебільшого це одні і ті ж фірми, які мають заборгованості по зарплаті декілька років. Горе роботодавців та винних посадових осіб притягнуть до кримінальної, адміністративної, фінансової та дисциплінарної відповідальності.